Доброго дня, шановні слухачі технічної бази. Сьогодні з вами на зв'язку Павло, і зі мною один дуже особливий гість. В двох словах, це мій батько Анатолій Іванченко. Анатолій Олександрович, добрий вечір. Паша, добрий вечір, слухачі твого каналу. Чого я вирішив позвати свого батька? Не через те, що це якісь корупційні зв'язки, через те, що в нас було декілька випусків про село, про життя в селі, про якісь культурні речі, про якісь економічні речі. І у коментарях до цих випусків був дуже непоганий фідбек і дуже непогана пропозиція від одного із наших слухачів, щоб ми поговорили про пасіку і про бджоли. І от мій батько, він там, не знаю, наскільки заслужений, але він пасічник. У нього є домашня пасіка, на якій, коли я приїжджаю в гості, то також допомагаю йому щось робити. І, в принципі, він веде господарство, дбає за бджіл, качає мед, потім там на зиму їх годує. Ну, але менше з тим, ми зараз от обговоримо взагалі про поняття, що таке пасіка, що таке бджоли, чого це важливо, які там є якісь підводні камені, і чи настільки це просто. Отаке от давнє-давнє ремесло, і здавалось би, вже все відомо про них, і все мало би бути максимально оптимізовано і максимально просто, але тим не менше є якісь свої підводні камені. Тож, почнемо так. Скільки в тебе вуликів є дома? Вуликів – це неправильне вираження. Сімей. Сімей. 20 сімей. 23 сім'ї. Вуликів може бути багато, і стоїть 200, 300. А головне – сім'ї. Скільки сімей? 23 сім'ї на даний час. Так, а що таке сім'я? Сім'я – це совокупність бджіл, совокупність один, як один організм, куди входить матка, бджоли, трутні, і вони ведуть свій образ життя, все остальне, вносять мед, ухажують за своєю діткою, потомством своїм. Це сім'я. А ти сказав, значить, є матка, є бджоли, є трутні. Це вони всі одної породи. Я не знаю, я не дуже розумію, як воно працює, це вся механіка. Тобто є матка якоїсь породи, вона там породиста, і вона, відповідно, плодить своє потомство, відповідно до того, який в неї є генетичний матеріал, так? Трохи не так. Матка, коли молода матка вилітає паруватися, вона парується. Разна література каже, від 7 до 15 трутнів. Так що трутні можуть бути різної породи, матка може бути одної породи, а трутні можуть бути різних порід. У нас прийнято казати, помісна порода. На цій території там живуть, туди завозять і бакфаст, і карніку, і українську степову, карпатку, і поліська. Поліська – це рідна порода, середньоросійська. Ну, у нас в Україні прийнято казати поліська. Це самі такі бджоли гієни, можна сказати, злі. Так, давай, може, трошки по породах пройдемося. От ти сказав італійська, ти сказав ще якісь слова, які я не дуже розібрав. Бакфаст. Бакфаст? Бакфаст, да. Це англійська. Англійська, вона не порода, вона суміш порід. Був аббатство. У Англії, коротше, ще за давнини почали пропадати бджоли. Ніхто не знав, чого і що, і як. І один монах, можна сказати, вивів породу Бакфаст. Він не знає, як він її вивів, бо він не записував нічого. Які породи він схрещував, які не схрещував, куди-сюди. І вийшла так звана порода Бакфаст. Доволі вона плодовита. А плодовита, значить, там була італійка, бо сама плодовита на землі порода – це італійка. Вона кладе яйця, наче з пулемета. Так як, наприклад, наша українська степова в середньому кладе 1500 яєць у сутки, то та кладе 3-3,5 тисячі яєць у сутки – італійка. А всі остальні породи бджіл кладуть 1200 у сутки, півтори. Буває, серед них попадається рекордистка, яка кладе 2000 яєць у сутки. Ну, це рідко це буває в наших порід помісних.
Зрозуміло. А от так, щоб, ну, ця рекордистка, ти сказав, італійка, так? Ну, я так розумію, що є якийсь компроміс. Вона, наприклад, кладе багато яєць, і вона дає велике потомство, але, можливо, є якісь недоліки в цього потомства. Бо якби все так було добре, і всі ці бджоли були б такими там класними, то їх би намагалися культивувати і якось уніфікувати, щоб всі були до того схильні. Діло в тім, що тут ще нас, не тільки в нас в Україні, а і по всьому світу, бджолима займаються, можна сказати, аматори. Науковці як тако не займаються сильно. Її культивували. Італійська ця порода, вона південна порода, вона сильно боїться холодів, у нас вона погано. Хоча фіни закупили, у фінів були середньоросійська порода, вона сильно зла, дуже зла. На неї не так глянув, вона вже кусає тебе. О, і вони вилітають з уліка, обпадають на все, що шевелиться. То ці фіни завезли італійську породу, і вони, можна сказати, одна сім'я вижила, бо в фіні вже злий клімат, холода, 40 градусів морозу, а в Італії набагато ж тепліше, можна сказати. То вони вивели фіни, можна сказати, з одної сім'ї, яка вижила в їхніх умовах, і фіні зараз реанірована ця порода італійка. Адаптована італійка. Адаптована, так. Да. Адаптована. Да. Люди, пасічники, замість того, щоб виводити у себе на своїй території, брати влучих сімей, виводить маток, то люди почали завозити, міграція почала тих бджіл, думали, що іностранки будуть лучші, нічого не вкладаючи, старалися те заводити цяку породу. І породи зараз як такої немає в нас в Україні, бо породи змішалися. Зараз туди завозять матки з Германії, які виводять на островах. То там, да, чиста порода, берете батьківська порода, трутні, і материнська порода. Чистопородні. Вже завозять, да, вони дають результат. Але вже як завозять членам матки, то вже виходить дочки, вже виходять гібриди. Да, дочка дає хороший результат тої матки. А вже третє, четверте покоління, порода розсипається, і воно нема того результату, вона стає хуже її. Ну, Стає вже дворняшкою. Мабуть, так само, як у фінів. Тобто перше покоління було, ну, нормальним, яке вони завезли, і, мабуть, їм також цю італійку треба постійно завозити, щоб вона адаптувалася. Ні, Що вони... ні. Вони з одної сім'ї вивели, і вони вже піддержували цю породу. Вони відказалися від тих середньоросійських, бо вони сильно злі. А Фінляндія сама країна маленька, і там кількість пасічників мала. Вони більше мед закуповують південних країн. А так для себе, то вони це вивели. От тих порід відказалися, і вже вони наче виводять свою цю... Таке заміщення. Своя італійка. Фінська італійка получилася в них. Ці породи, генетика, я, чесно, не дуже там розуміюся. Ну, от дивися, ти свої бджоли, які в тебе є. Де ти їх брав? Ти купував матки, ти їх виводив, ти в когось їх позичав, ти їх ловив. Як це відбувалося? Почав я займатися, це зловив рік роя. А потім їздив на цю виставку і купляв карпатку. Потім купляв матки української, українська степова порода. Українська степова і карпатка, це, можна сказати, не рідні, ну і не двоюрідні сестри. Похожі вони дуже. Покраски все. А так як у нас в Україні чистої породи немає, бо у совітські часи завозили цю грузинських бджіл і кубанських бджіл, кубанські, і у Криму були бджоли, вони похожі на кубанські, такі жовтушки, вони жовті. Бо наша вся українська степова і карпатка, вони сірі. Сірі така
волоски в них, наче золотисті такі, то не золотисті, а серебристі такі. А вже кубанська, італійка, то взагалі жовта вона похожа, чуть ли як не на осу похожа. Жовта-жовта така. А ці кримські бджоли були, то вони бочки в них були з жовтизною. Хоча я в журналі зустрічав, вони хороші були бджоли, миролюбиві. І трудяги такі були. Ну, так як при совітах хотіли мед, а йшли по меншому тому супротиві. Завозили маток, і получалося воно, ефекту не дало. Така, значить, в нас мішанина всього з усім. Але ти почав говорити про різні там кольори оцих різних бджіл, там італійка, карпатка, кримська, кубанська і так далі, і так далі. А є, окей, я так розумію, через те, що вони з різного регіону, у них різна може бути термостійкість. Вони можуть там, кримська може гірше переносить умовні наші широти, там з більшими морозами, з більшими холодами. Чи вони вже адаптовані до місцевих реалій? Ну, навіть клімат помінявся. Навіть помінявся клімат в Україні. О, ну, в наших умовах прекрасно живуть карпатка, карніка, українська і бакфас хорошо зимує, і все прекрасно. Добре. Добре. А таке питання, як їхня там трудоздатність, працездатність, їхня ефективність. Чи можна сказати, що є якісь там більш ледачі бджоли, чи бджоли, в яких там генетично менший зобік, і вони менше зараз приносять нектару, а якісь краще приносять, краще носять, швидше літають, більш витривалі. Я не знаю, як це працює. У кожній породі, так як у людей, є ледачі люди, такі бджоли є. Нас на пасічники кажуть м'ясні і є медові бджоли. М'ясні бджоли бжів кишить в уліку, а меду немає. Матка сіє багато, а вони цей мед використовують для вигодовування дітки своєї. Хороша сім'я крепка, сама в рік з'їдає 130 кг меду. Погана сім'я з'їдає 80 кг меду. Це не враховуючи того, що ще пасічник забирає. Так що тут не можна сказати, яка порода лучше, яка похуже. У цьому. У породі є хороші бджоли, так як у нас у людей. Є люди, тягнуться, роблять гарно. А є так, полежать, погулять, поспівати. Тут без відносу до породи. Відно, да. І оцих якихось там особливостей їхніх зовнішніх, як там, наприклад, більший зобік, там якісь бджоли можуть там більше меду, чи далі пролетіть можуть. У цих наших всіх бджол, то там у десятки вимірюється зобік. Там, по-моєму, скільки то міліметрів? А, 6 міліметрів і 6,5. 6,4. Ну так, у одні десятки вимірюється те різниця. А кавказька бджола мала 7,1 міліметра довжина зобіка. Міліметр чи могла... мікрометр? Міліметр це якось міліметрів. Багато. Ого. Міліметрів. І як далеко... Вона могла з клевера брати. А? Як далеко від вулика летить бджола? Зустрічались случаї, вона може летіти і на 10 кілометрів. Ну, медова ефективність, чим менше, чим ближче, тим краще. Бджола, так як автомобіль, заливаєш у бензину в автомобіль і ти їдеш. Так і бджола. Бджола вилітає по нектар, вона бере в зобі трошки меду, уліку, і летить період летіння, вона їсть цей мед. Вона прилетіла на квітку, набрала нектару, і чим ближче, то вона менше з'їсть того нектару. Вона ще зігрівається, ну, підтримує енергію. Очевидно. Тоді давай пройдемося так, в принципі, по медових продуктах і по меду. Що таке мед? Мед – це корисний
продукт, лікувальний продукт. Фізично, що це таке? Це суміш вуглеводів. Глюкоза, фруктоза. Состав меду. Мед складається до 20% від, в залежності від якого теж 20% води. Потім десь в районі 75% глюкоза, фруктоза. В залежності від виду меду. Потім метали, білки. Окей. І таке. Інші продукти бджільництва, такі як, я не знаю, віск або прополіс, звідки вони беруться? Віск – це, як би можна сказати, їхній піт. Бжола з 3-го дня народження до 12-го дня вона виділяє, як стергітів, свій піт. Ну, так би образно сказати. Ну, це секреція з якихось поверхневих залоз. Вона виділяє до 12 днів. Старша вже бжола, вона може виділяти, але вона вже, якщо, наприклад, нема молодих бжіл, то старші бжоли за 12 днів, вони практично не виділяють віск. Тобто оце будівництво сот, воно відбувається з того, що із молодих бджіл здирають буквально із їхніх цей віск і роблять, будують оці соти для того, щоб в тих же сотах і матка сіяла, і потім туди там закладали мед і запаковували, потім цей мед їли зимою, так? Я б хотів повернутися до составу меду. Скрізь стоїть питання, можна гріть мед чи не можна гріть мед? О, так, це класне питання. Всі кажуть, не можна гріть. Питають, чому? Втрачаються корисні речовини. Які корисні речовини? Які корисні речовини? Воду гріть можна? Можна. Глюкоза, фруктоза. Цукор складається з 50% глюкози, 50% фруктози. Ми гріємо. О, метали. Можна гріть? Можна. Да. Втрачаються білки, наприклад. Можна. Ми горох варимо, фасолю варимо, можна гріть. Да, втрачаються ферменти. Ну, наша людська поджелудочна виділяє набагато більше тих ферментів, як в тому меді є. Там в тому меді 0,00% ферментів. Да, втрачаються ферменти. Так що гріть можна. Так, можна. Да, виділяється при нагріванні меду, і не тільки меду, при нагріванні всіх вуглеводнів виділяється оксіметилфурфурол, якийсь яд. Ніхто не знає, що за яд, яка шкода. Ні, ну, при совітах була оксіметилфурфурол, це, я так розумію, із свого курсу органічної хімії, що це має бути просто органічний спирт. І як будь-яка сполука, він просто може мати свій якийсь рівень токсичності. І не обов'язково, щоб прямо називати його ядом. Ядом можна назвати будь-що. Ядом можна назвати кухонну сіль. Якщо з'їсти дуже багато кухонної солі, то можна умовно померти. Або якщо випити дуже багато води, або якщо випити дуже багато горілки. Але там люди п'ють там якусь певну кількість горілки і не помирають від того, це там не отруює їх у фізичному сенсі. Так само і цей потенційний. Але діло в тому, що мед цікавить, не можна гріть, бо яд виділяється. При нагріванні цукру виділяється той самий метилфурфурол. При нагріванні молока, молоко є лактоза. Так, це також вуглевод. У каві багато метилфурфурола цього. Хоча ми каву заварюємо. А, фурфурол у шоколаді. Це буквально спирт, значить віск, як утворюється, зрозуміло. А як утворюється прополіс? Діло в тім, що ніхто, наука не знає, як утворюється прополіс. Вони десь із бруньок приносять. Хоча бруньки весною, вони прополіс весною мало носять. Вони в основному прополіс носять осінню. Тобто і в різних наука не знає, як він, де він береться, що там береться. Діло в тім, що в різних місцевостях різний прополіс. Навіть на колір різний. Є зелений, є коричневий, є такий
солом'яний. Так, ну, з приводу науки, також дисклеймер для слухачів. Мій батько хоч, типу, якби самоучка і, по суті, там просто веде господарство, не веде якоїсь наукових досліджень, але там у нас в хаті повні коробки завалені саме науковими статтями або роздруківками. Я ж колись студентом був, то друкував різні академічні підручники, там не просто якісь, знаєте, любительські енциклопедії, а саме академічні підручники по бджільництву, по пасіці, по організації пасіки і такі якісь аграрні речі, практичні речі. Тому треба дійсно дослухатися до цих думок. Можливо, трошки інший якийсь такий коментар в сторону. Ти сказав, що багато займаються там аматорів, по суті, цим пасікою. Тобто, а як передаються якісь знання? Є якісь там, не знаю, конференції, чи є якісь там ресурси, які там дивляться, якісь там універсальні ресурси? На жаль, на превеликий жаль, більшість пасічників веде господарство по методу «мені так казали». Мені так казали, мені казав дід, старий пасічник. Я на днях вів полеміку з одним пасічником. Ну, скільки на зиму оставлять кормів, скільки не треба оставлять кормів, як оставлять, що там. Мені старий дід казав, я йому кажу, а той дід хоч одну статтю прочитав в журналі, той дід хоч одну сторінку книжки якийсь прочитав, не знаю. Так що, на жаль, більшість пасічників підходять до цієї справи без да. Якогось без або якоїсь нормальної освіти. Да. Ну, раніше їздили, що в нас у Фастові збиралися пасічники і визивали там, замовляли, приїжджали якісь викладачі з інституту Прокоповича, професора. Ну, опять же, їздили мала кількість пасічників. Основна маса пасічників, так. Зрозуміло. Тоді трошки про, ну, в принципі, про мед, про те, як він там добувається, там, окей, принесли бджоли. Які в нас є там в нашому регіоні, в нашій місцевості, в нашому кліматі, якісь, може, періодизація цих пасічних робіт, там, починаючи з нового року і до наступного нового року. Як відбувається рік пасічника? Пасічний сезон починається після відкачки меду. Після відкачки меду починається пасічний сезон. Пасічник відкачав мед, і починає лікувати бджіл від вароатоза, кліщі, скорочувати гніздо, забирати старі рамки. Це починається вже новий сезон для пасічника і для бджіл. Бджоли йдуть у зиму. І велику роль грає, коли ти починаєш цей сезон. Я, наприклад, починаю, це моя така думка, і це вона ґрунтується на інституту Прокоповича, який кажуть, саме лучше зимує бджола, виведена з яйця, відкладеного маткою, з 20 липня по 20 серпня. Ці яйця, які матка відклала до 20 липня, ці бджоли практично не перезимовують. Ті яйця, які матка відклала після 20 серпня, ну плюс-мінус там 5-10 днів, це теж погано зимують. Чому ті, казалось би, матка відклала 1 вересня яйця? Казалось би, молода пчела, мала бджола, вже та бджола, яка пізніше вийшла з яйця, вона менше нагулює жирового тіла. Бджолі ж треба перезимувати, пережити холода великі. Зимою вона холод, сирость.
і вона ж бджола поїдає, а цей кал остається в неї, аж весною вона його спорожняє, свій желудочок. Зима для бджоли, це, зима для бджоли – це великий стрес. То треба, щоб вона бджола була сильна, вона нагулює жирове тіло. Вона їсть, пергу їсть, їсть мед, вона нічого не робить, гуляє. Затім бджоли саме лучше вигодовуються. То треба починати пораніше, щоб захватити цю бджолу. А нас багато пасічників хочуть побільше меду взяти. І качають мед пізніше. Уже після 20 серпня починають ще качати мед. А я рахую, що це пізно вже. Треба качати мед з 1 серпня плюс-мінус до 5 серпня. Вже викачати мед і вже закормлювати бджіл зиму. Щоб зносити оці літні бджоли, які залишилися, їх треба, вони одначе в зиму вже не підуть, вони пропадуть. Їх треба ще загрузити роботою про переробки цукру. Цукор же треба, щоб вони дають ферменти, і цукор розкладається на глюкозу, фруктозу. О. І на цьому сильно зношуються бджоли. Треба пораніше загодовувати цих бджіл. Плюс зняти з бджіл кліща вороа. Бо один, якщо бджолу укусить один кліщ, бджола на місяць менше живе. Якщо бджолу укусить два кліща, то ця бджола живе тільки всього місяць. Ти сказав про кліщів. Тобто це якісь паразити, які живуть на бджолах. І чим з ними борються? З кліщами борються багатьма методами. І пасічник повинен боротися цілий сезон. Є механічний, це коли сітка, дніші уліка сітка, вирізанням кліщ, трутових цих, є чарунок трутить. Кліщі люблять, самі трутні виділяють якийсь феромон, на який лучше йдуть кліщі. І десь 90% кліщів знаходиться в літній період на трутнях, вирізаючи трутень і перетоплюючи. Цим самим вбиваємо кліща. Але це десь 30% ми вбиваємо кліща трутнями. Сіткою в уліку це десь 10%. А в основному борються хімічними методами. Це ставлять пластини флуметрін, діюча речовина, і тауфлуламінат. Теж діюча речовина. В цих пластинах може бути по-разному багато, а діючі речовини їх три. Флуметрін, тауфлуламінат і амітраз. Біпін, біпін-Т, таптік. Ну це хімічні, це яди. Борються ще органічними кислотами. Молочна кислота, ну вона малоефективна, вона дає до 50% ефективність її. Щавельна кислота, тут десь 70%. І мурашина кислота, ця дає десь теж 70%, але мурашину кислоту треба ставити в улік десь разів 4, по 30 мг, від 20 до 30 мг на сім'ю. Ну, це більш ця мурашина кислота, адже є два види кліщів. Ті кліщ вороа, який зверху знаходиться на бджолах і трутнях, і трахейний кліщ. На даний час легше ж поставити, наприклад, пластини флуметрином, наприклад, чи якось, і на місяці забувся, не займайся там через 3-4 дні з кислотами, не льопайся. Ну, кислоти, звісно, це треба перед сорогу мати, якісь противогази якомусь, або респіраторі, і перчатка, щоб не палитися. То люди по-меншому поставив пластинки і все. А тих пластинок
вже привикання йде у бджіл, не бджіл, а у кліщів до цих пластин. Потім підробка цих пластин, неефективність цих пластин. Але люди, пасічники, стараються ставити ці пластини, травлячи себе і своїх дітей, і споживачів меду. Окей, це як відповідальний пасічник, граюся з кислотами кожні 2-3 дні. Да. Кислотами щавльова кислота, це треба обробляти вже коли нема розплоду. Бо 85% кліща знаходиться в закритому розплоді. То треба щавельною кислотою обробляти, коли вже весь розплід вийде. Це десь жовтень місяць. Совітська технологія була 2%. О, розводиться кислота, а європейська, особливо німці, то вони 3,5-3,7% беруть на літрову бутилку 35 грам кислоти, десь стакан цукру і доливають водою і по вуличках пробризкують. На вулочку десь 5 мл. 5-7 мл. Де дуже хороший ефект. Окей. Значить, мед ми забрали, взиму погодували цукром. Тут ще питання таке стоїть. Скільки давати цукру на зиму? Вся література пише, щоб на зиму, на кожну сім'ю, було 20. На погану сім'ю 20 кілограм, а на хорошу сім'ю 25 кілограм меду в уліку. Не цукру, а меду. Тобто, вже коли бджоли розклали цукор на глюкозу, фруктозу і залили в чарунки, це вже виходить цукровий мед. То на зиму потрібно, погана сім'я, вже повторюся, 20 кілограм, а хороша сім'я 25 кілограм меду. За зиму бджоли, ну, в залежності від зими, і до 7 кілограм, 7-8 кілограм з'їдають меду. Постає питання, а чого так багато? Чого так ми даємо багато цукру? Ну, щоб вони починали злітати. А є ж весна? Так. А весною ж немає, взятку ж немає ніякого. А так як в цьому році взагалі зима, чи та весна яка довга, а взятку немає. А хоч, наприклад, і там щось цвіте, якась вишня цвіте, чи абрикоса якась цвіте, то теж абрикоса повинна давати, виділяти нектар. Малина виділяє нектар при 14 градусах тепла. Всі остальні рослини виділяють нектар при 16, 17 і так далі нектар. А саме раніше виділяє малина. Ну, та малина ж коли цвіте, вже літом вона цвіте. А весною, можна сказати, приносу немає. Да, пилок є. То треба побільше давати меду, щоб для розвитку рамка черви, тобто посіву, з'їдає почти що рамку меду. Рамка від бруска до бруска, прийнято вважати, це 4 кілограми, 4 літри меду. Літри? Літри. Ого. Бо кілограми не. Ну це так плюс-мінус. Це не точно так. Це дуже амбітно, як на мене. Тобто таке полемічне питання. Точно впевнений, що буде фідбек, можливо, пасічника-партнера з іншого села. Годування бджіл взиму цукром чи медом? Чому є, скажімо так, плюси в одного, плюси в іншого, можливо, мінуси в одного, мінуси в іншого? Яке твоє бачення? Я, по-перше, в літературі немає, що лучше, мед
чи цукор. Фіни, наприклад, фіни годують цукром. У них вже багато падів меду, ліси і багато падів меду. А у падів меду багато органічних цих сполук, які бжоли не можуть. Зимою це для бжіл смерть, падів мед. Щоб уберегтися бжіл від падів меду, фінські пасічники в кінці літа забирають ці рамки, ставлять вощину і починають гарно годувати цукром, щоб бжоли оттягують нові ці соти, ну, і заливають цукром. На цукрі бжоли зимують лучше. У цьому натуральному меду є білок, а білок він зимою не перетравлюється. І він наче більш накопичується у шлуночку, в калових цих. І бджоли опоношуються на чистому цьому медові. А цукор, глюкоза і фруктоза. Там нема білка. Менше забивається желудочок калом. Але ж історично вони їли свіжий мед, який вони за літо принесли. Так, да, історично вони їли мед. Ну, наприклад, я різниці я не бачив, щоб там лучше. Розпліт весною, розпліт, коли вони вигодовують вже собі потомство, да, лучше на меду. Все-таки бджола виходить, молода бджола, яка їсть мед, а в медові є білок, то молода бджола виходить сильніша. А для самої зимівлі різниці нема. Навіть я ж кажу, на цукрові бджоли зимують лучше. Менше опоношується. Для зимівлі краще цукор, а весною краще мед для нового покоління. Так. Да. Я, наприклад, ніколи не качаю рамки для меду, в яких є розпліт. Закритий, відкритий, яйця. Я ці рамки не качаю, бо багато пасічників мають ці рамки, які закритий розпліт, качають. Ну, це їхнє право, а й качають. Вони принесли і для себе, і для мене. То що ж я буду забирати? Ні, це ж мої бджоли. Це не колгоспні бджоли, це не в оренді бджоли, що там я забрав у них все, а там як хочете. Ну, то виходить, десь по півтора кілограма, по півтора літра меду у рамки остається зверху рамки натурального меду. Я ці рамки догодовую цукор. І в мене комбінований виходить мед. Знизу цукор, цукровий мед, а зверху вони, виходить, знизу зимують, а вони бжоли йдуть тільки доверху і вбік. Mm-hmm. За цим вони роблять кубло знизу, і вони піднімаються вверх. Піднімаються, поїдаючи мед, і вони там, можна сказати, по міліметру за сутки там піднімаються вверх. О, вони поки доверху піднялися, там вже весна, вони облетілися, раз облетілися, і матка починає червити, в залежності від, як береш гніздо, від зими, яка зима, рання, чи та весна, яка рання, чи пізня, що буває у лютому місяці вже матка починає червити. То в мене виходить, що зимують вони на цьому цукровому меді, а вже піднімаються вверх, до верхнього бруска, там натуральний мед. Mm-hmm. І вже вони, якщо починає матка сіяти, то вже бджоли їдять вже натуральний мед. Окей, так, значить, ми що зробили? Ми викачили мед, ми погодували бджіл, ми подбали про те, щоб в зиму пішло там конкретна генерація, конкретне покоління бджіл, які вилупились до 20 серпня, ти сказав. Не вилупились, матка посіяла. А, матка посіяла, сорі. Да. Значить, ми їх погодували. Далі із зимою. Що до зими ще залишається зробити? І як відбувається зимівля? До зими ми ж полікували.
Ну, ще коли вже розпліт вийде в жовтні місяці, в жовтні на початку листопада, я ще обробляю щавельною кислотою. Я літом обробляю, тобто вже осінню, бо для бджіл серпень місяць – це вже осінь. Для нас ще літо, а для бджіл серпень місяць – це вже осінь. Вже матка сіє трошки, матка вже, так як літом вона сіє, будемо брати за середню матку 1500 яєць, то вже на осінь вона переходить 300-350 яєць. Чому так? Бо взиму не треба багато тих. Для нас треба багато, чим більша сім'я, тим вона менше те, з'їдає меду на душу, можна сказати, населення. О. І виходить менше яєць, але яйця крупніші. Із крупніших яєць виходять сильніші бджоли, які зимові. Зимова генерація бджіл, які лучше зимують. Плюс вони за осінь, за серпень, вересень. Ну, тобто за вересень вони ж у серпні ту личинка. І вже, можна сказати, на вересень виходить молода пчела. Вона літає собі, живе за своє задоволення, можна сказати. Їсть і літає. Наганяє, набирає собі жирового тіла. Матка ще сіє. Ну, ці бджоли, які вже те, вони практично не цього. На зиму, я вже сказав, оставляю у поганій сім'ї 20 літрів меду. Ну, у хорошій 25. О, гніздо скорочують до 8-9 рамок. О, у листопаді місяці, кінець жовтня, початок листопада, вже коли нема розплода, я обробляю щавельною кислотою 3,5% по германській технології. Бо наші совіти давали 2%, а так як кліщ раніше він вже мутував. Раніше він був в Якобсоні, Фароа Якобсоні, а зараз він деструктор. Він мутував від природи, від наших. Адаптувався. Да. І коротше, він вже привик до цих ядів, цих всього. Вже цей кліщ, він вже, можна сказати, навіть він такий само, а організм у нього вже зовсім другий. Адаптувався він до всього. То я ще обробляю по щавельною кислотою, по германській технології, 3,5%. Цукор кидається, як прилипач. Угу. Я проливаю. Проливаю під рамки стелю листок бумаги білої і дивлюся, сипеться кліщ, не сипеться. І скільки його сипеться. Якщо його сипеться багато, значить, чому треба повторити. Через 7 днів. Чому через 7 днів, коли біпін, амітраз, діюча речовина, іспитували, то обробили цих кліщів, чи цих бджіл, і кожен день дивилися, сипеться кліщ, не сипеться. Получалося, що 6 днів сипеться і перестав сипатися. Ну, тоді науковці почали на 7-й день, ще раз повторили, і оп'ять він починає там сипатися. Бажано через 7 днів ще раз обризкати цю щавельною кислотою, якщо чимало кліща посипалось. А якщо там впало 2-3 кліща, чи там 5, то можна не заботитися. Адже книжка пише, якщо до 2%, до 2% кліща в сім'ї, цей кліщ не страшний. Хоча 2%, якщо взиму йде 2 кіла бджіл, це 20 тисяч бджіл, це десь виходить 450 кліщів в сім'ї. Це теж, я вважаю, багато. Так. Це теж багато, то краще обробити. Ще кліщ розмножується, і, можливо, тут оці 7 днів це якийсь цикл розмноження. Ні, кліщ розмножується тільки у цьому. Він на самій бджолі він не розмножується. А, кліщ роз,
знужується у чарунки на... Ні, я думав, тут якісь листуванням тварин, що їх треба повторювати листування через там 10 днів чи 2 тижні, щоб Ні. потравити і там те, що було яйцями, ну, черв'яки, а потім через я 10 понял, днів молоду генерацію потравити. Якщо немає закритого розплода, значить весь кліщ на бджолі. А якщо є ще закритий розплід, то часть цього кліща буде знаходитися у чарунці закритий. А в закритій чарунці, ну, кажуть, що мурашина кислота вбиває і закриті чарунки. Хоча я пробував, то ні, не вбиває. Окей, значить, нарешті справилися ми з кліщем. Ідемо в зиму. Ні, ми не справилися з кліщем. Справилися. Ні. Багато пасічників ігнорує єтрахейний кліщ, який живе, його, можна сказати, не видно. Обикновеним оком, а так як всі пасічники обично похилого віку, він живе у трахеї. Пристав бджола, і в трахеї живе 12 кліщів. Угу. Ну, нанотехнології. Да. То цього, а багато пасічників ігнорує. А що там ті кліщі, там не задають питання, чи треба вони вбивати, чи не треба. То треба застосовувати мурашину кислоту. Європейці мурашиною кислотою 60%. Американці 65%. Московіти, вони зробили ті подушечки, ці мурав'їнку, гелєві подушечки, ну вони 85%. Але за рахунок цього геля, то ці, наче, менше випаровування йде цієї кислоти. Це бо пролонгація виробник дає дії просто. довше. Пролонгація дії, так. Ну, бо якщо, наприклад, чисту кислоту 85% вложить вулик, швидше вона випаровується і може вбити матку. То європейці і американці застосують, ну я сказав, 60-65%. Я в тому році 60% є ефект. Ну, мене для заспокоєння своєї душі, мене 65% більш насичену давати. Ну, не рекомендують 85%, ну, тому що може втратити матку. Були такі випадки. Випарами да. парами кислоти ставиться якась там, не знаю, чашечка Петрі чи якийсь лоточок. Капронова кришка. А, просто да. Ясно. А зараз виробник є у совєтське время були випаровувачі, і зараз є випаровувачі, такі лоточки між рамками ставиться, і дуже хорошо. Ясно. Обикновений шприцок, воно десь, і головне ці випаровувачі, вміст їх десь 35 міліграм, ну, чуть не повну, буде 30, а на сім'ю норма. Слава сім'я, то 20 міліграм, а сильніша сім'я 30 міліграм, і прекрасно. Ще таке питання насчет кліщів, і насчет цієї кислоти. Кислоту, так як я замітив свого, то кислота випаровується десь на протязі 3 днів, ці 30 міліграм, в залежності від погоди, так як в прошлому році. Як чим жаркіше, ну, кислоту надали, щоб було на дворі 20 градусів тепла. Бо якщо сильно жарко, наприклад, 28-30 градусів, то не бажано в кислоту цю лить мурашину, тому що, ну, велике випаровування йде і можуть це. Ну так, да, це той самий ефект, що від більшої концентрації, просто да. Дуже велика кількість. То наука каже, що треба, щоб 20 градусів, ну, осінню так воно є, примерно в тому році було 20. Кліщ
має таке, коротше, виходить з чарунки, молодий клій, тущиха виходить з чарунки, і вона назад заходить в чарунку на 5-12 день. То треба, якщо, наприклад, лікувати мурашиною кислотою, чи щавльовою кислотою, чи якими кислотами, там, чи пушкою, пушка такі порочі, то треба через на 5-й день обробляти, щоб не пустити молодого кліща назад у ці чарунки. Чарунки. Да. А вона заходить на 5-12 день. Уже якщо на 13-й день, вона вже не заходить, вона вже не кондиційна ця вже цей кліщ стає. Це книжка пише. Так, побороли ми кліща. Пшикали щавлеву кислотою, молочну кислотою, що там якоюсь оксалатною. Оксалатною ми пшикали чи не пшикали? Оксалата – це щавельна. А, окей, окей, так. В зиму, що ми, кутуємо уліки, ні. Замотуємо, обставляємо ні. соломою, ні? Ні. Бжоли холоду не бояться, холоду боїться пасічник. Угу. Бжоли холоду не бояться. Це не мої слова, це слова американського вченого пасічника Фарар. Він сказав, холоду бжоли не бояться. Багато в літературі випадків бжоли злітали у рій і знаходили себе місце у желізній трубі, в якихось відкритих у норах скрізь. Навіть я виписував журнали, а зараз, слава Богу, наука пішла, що кожен мобілка має вже фотоапарата. І охотник ходив лісом, дивиться під гілякою на дереві в відкритому воздусі гніздо. Бжоли під гілякою відтягли соти. Він сфотографував, виклав журнал, напечатав. Пішов він весною, да, крайні соти синички поклювали, о, бо синичка – це перший ворог. Перший ворог бжоли. І бжоли перезимували в лісі, на відкритому воздусі. Бжоли холоду не бояться. Okay. Бжоли бояться пасічника, голоду і сирості. Бжоли бояться сквозняка. Зараз по новій технології багато уликів, особливо, я скажу, приведу приклад фінів, там клімат і мінус 40 градусів, уліки зимують без дна, у дні решітка, щоб тільки не залізла миша. І вони зимують з відкритим дном. Яке там тепло може бути? От слова зовсім ніякого. На зиму. Ми побороли кліща, закормили. На льотки ставимо загороджувачі від мишей. Відкриваємо всі льотки. Головне, щоб воздух... У мене часть уліків без дна, тобто, ну, сітка. Часть уліків, можна сказати, пополам у потолочинах. Це потолочини над рамками, ще такі досточки. Пороблені решітки, щоб... Тоже миша не залазила і бджоли не вилазили сюди, на двір, під кришу, і зверху лежить. Я поплів із соломи мати, щоб проходив воздух. І сирий воздух виходить через ці сквозняка нема, а капілярний потік є. Пара, адже бджоли за зиму, з'їдаючи літр меду, виділяють плюс-мінус літр води. Ну і СО2 також. Ну і СО2, да. Ну СО2 нам не страшне. Бжоли, так як у нас формула воздуха, скільки? 0,3%. Чого? СО2? 0,03. Да. 0,03, да? Так. 0,02 було, а зараз може 0,03, я не знаю. То бжоли видержують до 3% не 0,3, а до 3% СО2. Вони видержують те. Вони збиваються в клуб, і там у клубі книжка пише, що 3% вуглекислого газу.
Добре. Що вуглекислий газ для бджіл не страшний. Окей. Навіть у совєтські часи закривали льотки, що обмін воздуху, ну це неправильно, звісно, вони робили. І бджоли перезимовували. І от синичок. Багато пасічників, там можна сказати, відсотків 90 пасічники не звертають уваги на синичок. Адже синичка, підлітаючи до льотка, стукає в льоток, вилазить бджола, вона за ту бджолу і, да, казалось би, там одну чи дві бджоли заберете, нічого. Адже вона постукала, бджоли збудоражуються, піднімається температура, бджоли більше споживають меду. Більше споживають меду, починається переповнення кишечника їхнього. Піднімається температура, матка моє не в лютому місяці, наприклад, сіять, а ще в січні мить посіять. А якщо посіяла матка у січні, це їхня погибель. Вони до весни з'їдять весь корм і пропадуть з голоду. Тобто навіть такі речі в зимівлі треба, щоб вулики собі стояли в тиші, ніхто їх не Тиші. турбував. Да. То ще на льотки я чіпляю із жилки риболовної, такі рамки поробив, і на льотки, щоб не ця синичка не прилетіла і не клювала те, не стукала по льотку. Так, прийшла весна. Що ми робимо? Відкриваємо вулики і нехай бджоли летять собі мед шукати? Чи що відбувається? Які роботи? Весна прийшла, бджоли, саме головне, щоб зимою не турбувати, прийшла весна, бджоли знають, коли вилетіли на обльот. Бджоли вилетіли на обльот. Вони, як правило, при кожній, так як зараз ці зими у нас теплі, то вони дуже часто, ну, обично до 8 березня бджоли вже обльотуються. Облетілися, це дуже хорошо. Вони звільнили кишечник, вони вже живіші. О, встають. Вулик треба заглядати в сім'ю, коли сонячний день і на дворі плюс 12 градусів тепла. Раніше не бажано лізти в вулик, їх вже 12, вже вони летять, вже верба цвіте, ліщина цвіте, вже вони трошки несуть пергу, тоді можна лізти і дивитися, чи є матка. Матку знати, чи є матка, по посіву. Якщо є посів, є матка. Нема посіву, значить, там, мабуть, немає матки. Бо бувають такі випадки, що бджоли перезимовують, а матка з яких-то причин пропадає. Бувають такі випадки. Коли вже 12 градусів тепла, вже розплід не застудиться, можна подивитися, є розплід, все в порядку. Утепляємо, я ложу зверху над гніздом цю поліетиленову плівку. На що я роблю? Бджоли, з'їдаючи мед, виділяють вологу, і ця пара осідає на плівці. І ця плівка, бджоли збирають цю плівку і менше вилітають за водою. Адже для вигодовування личинки потрібен мед, перга і вода. І мінерали. Мінерали – це треба на пасіці, щоб була підсолена вода. На 3-літрову банку не повну таку чайну ложку солі. Бажано морської, там більше мінералів, більша розновідність мінералів. Ну, найобикновену сіль кухонну цю. Бо якщо не дати солі, бджоли летять на каналізацію, на туалети. Так як поля бризкають цими ядами, то земля ж пропитана цими хімікатами, вони можуть цих калюж брати. А особливо, якщо там животноводчі ферми, то можуть летіти на ці ферми, брати. Як апетитно. Ну окей, і потім, я так розумію, основна робота це вже буде
коли вже в нас є тепло, коли вже там йде нектар, то це вони збирають нектар, переробляють його на мед, осушують, і ми його качаємо. Як часто в наших широтах качають мед? Тут в залежності, кочуєш, кочує пасічник чи не кочує пасічник. Якщо пасічник кочує, то перший мед збирають у наших широтах, це з ріпака. Кочують до посівів ріпака, качають мед, потім їдуть у Канів з акації, качають мед, потім їдуть на Липу, качають мед, потім з Липи їдуть на Гречку, на соняшник, і це качають. В нашій зоні ще, я не знаю там де, в яких там зонах є, що цей верес цвіте, ну цей верес цвіте в вересні. Ну, на цю верескового меду мало. А як вдома стоїш, взятки слабі, то два рази качають. Десь в кінці травня, начало червня, і в кінці липня, начало серпня. Два рази качають мед. Окей. То весною качають, і потім вони ще доношують, доношують, і весною ти вже їх ще не годуєш їх. Весною вони ще на своєму забезпеченні, так? Хотів би сказати, багато споживачів меду не хочуть купувати соняшниковий мед. В нашій зоні Київська, Житомирська і Білорусія самий корисний мед – це соняшниковий. Питання – чому? Ну, через те, що він найбільш... Ну, я не знаю, там з приводу корисності, просто соняшника багато і ні. Очевидно, що він буде домінуючим. Коли в Японії Хіросіма і Нагасакі случилося, японці по білому світу скуповували соняшниковий мед і ці перепелені яйця. Соняшниковий мед виганяє радіацію. А так як у нас Чорнобиль, Житомирська, Київська і Білорусія, повищена радіація, то в нашій зоні, самий корисний мед це соняшниковий, він виганяє радіацію. Ну, не знаю, як він може її виганяти. Таке, може, дискусійне не питання, знаю. але... Це пише література. Окей. Добре, ну я пропоную Якось японці ж дослідили, що вони виганяють мед, не знаю. Хоча наші вчені, не вчені, а заміряли в Чорнобилі, стояли пасіки, заміряли на території цієї Чорнобильської зони, у медові радіації не було. Окей. Дякую всім слухачам, що були сьогодні з нами. Пишіть ваші коментарі і, можливо, продовжимо розмову про пасіку. Дякую. До побачення. Дякую. До На все побачення. Добре.